Вітаю вас і знову ми на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнери показу торгова марка «Горобина» та сироварення «Оберег». Найкращі екологічно чисті сири Сумщини. І сьогодні на нашій політичній кухні Роман Козак, режисер-постановник Академічного театру імені Щепкіна. Ром, раді тебе бачити. Взаємно. Вітаємо. Роман Козак – режисер-постановник Сумського обласного академічного театру імені Щепкіна. Народився 1 грудня 1990 року у Львові. Закінчив Львівське училище культури і мистецтв режисер і вступив до трупи Львівського театру «І люди, і ляльки». З 2016 року працює режисером-постановником в Сумському обласному академічному театрі імені Щепкіна. Нині навчається на режисера у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Що за краса, що будемо готувати? Сьогодні ми приготуємо уху, але уху не просто уху, по-фінськи. По-фінськи? Чому по-фінськи? По-фінськи, бо ми не так давно знайомились з культурою Норвегії, виставою «Пергюнд». Ага. От. І це країни далекого півночі, звичайно, десь надихали не тільки на музику, а й на кулінарію. Почали говорити такий про «Пергюнд», і одразу, ну, насамперед, дуже складна річ, і взятися за неї – це таке… Ой, я не знаю, чесно кажучи, Рома, як так сталося? Чому «Пергюнд»? Ну, насправді, це такий матеріал, який мене давненько болів, бо там персонаж, який проходив всю цю історію, він чимось мені близький. І близький десь по етапу того, мабуть, життя, яке я проживав до того. І хотілося поговорити про сучасну молодь, про те, як вона шукає свого місця під сонцем сьогодні, бо життя досить активне, і загубитися в цьому житті дуже легко, і дуже легко збитися з правильного шляху. От. І цей пошук для молоді свого значення на землі, воно ж має велику місію. Завжди актуально, скажімо так. Завжди актуально. Але не завжди зрозуміло. Справа в тому, що мені здається, що для молоді, ну, складна річ. І вистава складна. І взагалі, ви якось там оцінюєте? Є зріз? Скільки? Ну, є, звичайно. Ну, я скажу, звичайно, це вистава не для абсолютно любої публіки. Угу. Це вистава швидше для людей, які вже, ну, в матеріалі, які, в принципі, з ним знайомі. Бо ми, хоч і сама п'єса досить складна, але ми ж її ще, ну, адаптували і переробили по-своєму. Засоби виразності, вони, в принципі, досить сьогоденні, тобто популярні. Зрозуміли, так? Так, в театральному світі сьогодні. Тобто вони досить молодіжні, і там є, звичайно, якісь, можливо, несподівані рішення для вже більш звичної публіки. Але молодь, вона все це розуміє. Сприймає, та вона сприймає, бо це є такі трендові. Ну, окрім того, що це була твоя робота як режисера, ти ще був там актором. Завжди цікаво, от режисер, він собі обирає в виставі найкрутішу роль, бо це моє, я можу вибрати, що я хочу, чи ні, такого немає. Чи тому, що нема кому грати. Ну, дивіться, є тут декілька підводних течій. Так. Тому що перше, звичайно, те, що я починав як актор. З 18 років я працював в театрі Львівському як актор. Так. Режисурою я почав займатися, по суті, тільки це в 2009-му я вперше вийшов на сцену, а перша моя режисерська робота вийшла в 15-му році. Ну, тобто, 6 років, так. Та. Тобто я режисурою зразу не займався. Ну, це немало, говорити. І, звичайно, дехто й до кінця життя. Ну, так. Просто ця зараза акторська, її ж неможливо побороти. Ти вже не можна. Ти як відчув це солодощі наркотик, сцени. Наркотик сцени. Звичайно. Як телевізійна голка, абсолютно, ми говоримо. Так, що тут ідентично. Ти завжди знаєш, яка роль буде твоєю? Ну, як? Залежно що. От, допустимо, в «Пергюнті» я хотів зіграти саме відливника, тому що, знову ж, як ми говоримо про персонажі, які мені близькі, сам «Пергюнд»,
то я ж не можу, ну, сам себе грати, це дивно. По-друге, я б явно не впорався, це крута робота Владислава Пісарєва. От, але глянути на цю всю ситуацію зі сторони і посудити її, як її судить відливник, хотілося. От, але залежно які роботи. От, наприклад, зараз у нас вийшла прем'єра мюзиклу «Така історія», де я граю одного з ватажків банд Ріфа. Звичайно, там складна музика. Ти співаєш. І там треба співати. Так. Але я, ну, не є таке, щоб вокаліст, ну, звичайно. Ну, нічого, вже не треба. Не прибідняйся, ну, це не прибідняйся. Правда. Це правда. Є вокаліст, але в мюзиклі, ти є. Ну, отут вже інша справа, тому що потрібно там багато молодих пацанів багато, угу. Тому що це історія про два клани банд. І ми, в принципі, всю молодіж, всіх хлопців задіяли, а кому зіграти цю роль, не було кому. І, по суті, тут швидше, тут швидше не моя хвора акторська амбіція, тому що я оцінюю, що цю роль можуть зробити краще. Ага. Тобто це не є хвора акторська амбіція. А це вже питання до режисера-постановника цієї вистави, бо Гамлета ставив давай, вже ж не картошечку, я. Так, давай, ну, ставили питання тобі, бути тобі Гамлетом чи не бути? Чи дали завдання і все? Дали завдання, а потім режисер, знаєте, є така традиція у акторів, в театрах, вже по випуску прем'єри режисер роздає акторам програмки з вистави і підписує. То деколи пишеться якась загальна фраза, там, наприклад, дякую за роботу. Uh-huh. Так? А буває, там щось від себе пише режисер. То от в мене на програмці він написав просто «бути». Ти береш надзвичайно складні роботи. Для мене те ж саме Леся Українка. Це, ну, в принципі, для режисерів, режисери знають, та хоч будь-яка людина, вона може взяти драматургію Лесі Українки і попробувати почитати це все. Це надзвичайно для постановки складні речі. І ти також тут береш, і в тебе виходить, ну, геніальний спектакль, скажімо так. На твій молодий вік, я впевнений, що в доробку там знаменитих режисерів в твої роки таких спектаклів. А мені спектаклів. Цікаво, взагалі, Лесі Українку хотілося брати, чи мусили взяти? Оце класика. Ну, по-перше, обґрунтування вибору. Насправді цю назву запропонував мені Антон Міженін. Але ми співпали в думках, бо мене давно боліло те, що так, як подається українська класика зазвичай на українських сценах, останнім часом воно вже... Ніхто не ходить. Ніхто не ходить, так. Нікому не цікаво бачити цю безкінечну шароварщину, по поводу, без поводу ми співаємо, п'ємо, співаємо і танцюємо. А чого, для чого страдала, страданула, батьки завжди проти своїх дітей, діти всього на всього банально хочуть щастя, ну доти. Одним словом. А направду, воно не так однозначно. І українську ту ж класику можна зробити набагато цікавою. І тому хотілося, була задача десь трохи здвинути її. Добре, тобто не насилу себе хотілося, але цю українку норм. Так. Угу. І тут, в принципі, я думав про лісову пісню, вона в мене була просто як в загашнику. І тут Антон Міженін каже, ну а що, якщо ти візьмеш лісову пісню до постановки? Я думаю, о. Прекрасно, чудовий матеріал, ну, співпалими з поглядом. А як йшла робота? Було натхнення? Ой, звичайно, звичайно. Там так я в жарт сказав Антону, що було б гарно, якби ми запросили на постановку пластики Ольгу Семьошкіну. Угу. А вона головний балетмейстер театру Івана Франка Київського. От. Але ми так в жарт ляпнув. Угу. А він погодився. Та вона взяла і приїхала. Закінчив училище культури. Та. Режисуру. Так. І як ти зразу потрапив в театр? Ну, ти виріс, в принципі, в театрі. Я знаю, вам признаюся, я трошки обманув. Я обманув, бо я страшно хотів театр. Мама, то треба сковорідку, напевно, поставити. Що там, років додали собі? А ми будемо
тушкувати? Треба прекрасно. Так. Давай. Я страшно хотів вже в театр, я не міг закінчити нормально школу. Я мамі казав, що я після 9-го зразу в училище, що не піду я в 10-11. Мама, ні, ти закінчиш школу. Угу. В результаті я відправився в 10 клас. 10-й ледве-ледве закінчив, кажу, ні. Я пішов. Такий пішов. І пішов в училище, я там навчався, виходить, після 9-го. Угу. Тобто 10-й клас, другий раз в 10-й клас. Ага. От. І навчався там 2 роки. І якраз мені стукнуло 18, і я вже страшно хотів в театр, бо я розумів, що я в тому училищі просто протираю штани, що нічого не... Це все були рожеві фантазії про науку. Угу. От. І я пропадав в місцевому львівському тюзі, де, в принципі, і витіс, бо там і працювала моя мама. І коли я прийшов на роботу, мені сказали, в тебе ж немає освіти. Угу. А я їм сказав, що я навчаюсь. Але через те, що я перший рік добре навчався, ходив, вірив в святу науку. А потім другий рік я просидів весь в тюзі. І мене вигнали. Я сказав театрі, що я навчаюся на заочній формі. Ну і якось це... Викрили. Не викрили. Вони якось повірили на слово, я не знаю як. І прийняли мене на роботу. І я вже, поки в них працював, швиденько поновився вже на заочну форму, так тихенько, щоб ніхто не знав. А по суті, на роботу попав без освіти, і я ще навіть школу тоді не закінчив, по суті. Я пішов в інший театр. Там на той момент не було місць, бо у Львові ж випускають своїх акторів, а я, не маючи ні акторської освіти, нічого, а там при тюзі свій був курс, і в них були свої актори, їм не потрібно було. І був там інший такий театр «І люди, і ляльки» називається. Театр «Ляльок». От. І мені звідти з тюзу запропонували, сказали, якщо тобі тут нічого не світить, поки що, поки нема освіти, іди спробуй туди. А мені вже було все рівно куди, а лиш би на сцену. І так я там завис на 8 років. А як от себе занесло, до речі, в Суми? Так. Теж його величність випадок. Ми поїхали, є такий дуже крутий фестиваль український «Мельпомена Таврія», який відбувається в Херсоні. І ми туди поїхали 3 роки тому з нашою виставою. Там вже тоді помінявся директор, художній керівник Кравчук Олексій, і він поставив виставу «Еклезіаст», де я приймав участь. Це вистава для дорослих. От, і ми поїхали туди на Мельпомену Таврію з цією виставою, де я познайомився, туди приїхав Антон Міженін, тодішній головний режисер Щепкіна. Він не віз ніяку Щепкін свою виставу, він там просто був на фестивалі, бо там збирають і директорів, головних режисерів. Тусуються собі. Угу. От. І він серед театральних діячів шукав якраз собі режисера на постановку новорічної казки. Одноразово. І Олексій Кравчук, який розумів, що в мене вже амбіції режисерські зашкалюють, а він мені особливо нічого не давав ставити. Він мені запропонував, йди розвійся. І так розвіявся вже третій рік віється. Кстати, в театрі жизни главное – буфет. Слухай, взагалі є таке, я не знаю, чи є таке поняття у акторів, але у журналістів воно точно є. Це насмотреність. Mm. Тобто, треба так подивитися, десь щось почути, і вже ти маєш картинку, і тобі легше якось в цьому просторі. Ти взагалі цю картинку отримуєш звідкись, окрім Сум? Ти їздиш на фестивалі, ти передивляєшся конкурентів. На жаль, ні, тому що дуже насичена робота тут, на місці, і в тебе, в принципі, немає часу дуже сильно кудись їздити. Але оскільки я зараз навчаюсь в Карпенка Карго в Києві, то кожен раз, коли приїжджаєш на сесію, звичайно,
виділяєш час, щоб піти щось подивитися, само собою. А так, в віддаленому доступі є таке чудо, як інтернет, де ти можеш подивитися це, ну, на жаль, не вживо, в інтернеті. Пердюн, ти дивився Лінкомовський? Ну, от Лінкомовський мені запав в душу, напевно, що з його прем'єри, бо якось так вийшло, що це не дуже стара вистава, по-моєму, 13-го року, ну, плюс-мінус. Ну, це досить, так, да, молода вистава. Молода вистава, і вона, в принципі, як тільки вийшла, вона одразу ж з'явилася в інтернеті. І я її подивився, я був страшно закоханий в цю виставу. Взагалі Марка Захарова обожнюю як режисера театрального, так і в нього у фільмі. Знаєте, є режисери, які займаються і кіно, і театром, але все-таки видно, де він. Він театральний режисер, чи він кіношний режисер, щось у нього виходить краще, щось. А у Захарова, ну, по фільмам видно, що він театральний режисер, але вони нічим не програють його виставам. Тобто він надзвичайно цікавий і в своїх якихось, знову ж таки, гострих, актуальних темах, які він гарно вміє подавати якось образно. Ну, акторський склад, звісно. А ну, акторська пліада, то куди ж без того, на звичайно. На жаль, пішов такий мастодонт режисур. Пішов, недавно. Це просто... Та. А взагалі є режисери, які для тебе, ну... неосяжне щось. Ти дивишся, думаєш, ну я не знаю, коли я так можу. Ну, знаєте, я коли 3 роки назад приїхав сюди на конкурс, бо все одно треба було конкурс пройти, і я йшов по площі театральній, дивлячись на театр Щепкіна, на цю, як я спершу казав, стодолу, потім гангару, потім ще, як я тільки не взивав, ну, любя. Але чому? Тому що я звик 8 років в маленькій, ну, такій кімнатушці прожити, а тут такий величезний павільйон. І я йшов, думав, я тут працюю? І я собі не міг повірити. Тому, хто його знає, так собі думає, що ніби вони всі неосяжні, а коли... Коли ти вже починаєш тим займатися, ти вже розумієш, що не все таке нереальне. Скільки разів я поки вчився в музичній школі, а потім в училищі, скільки я хоронив Мирослава Скорика. Хай йому живеться ще довго, але ти коли ще навчаєшся і ще коли навіть не маєш до цього безпосередньої дотичності, тобі здається, що не може геній жити з тобою разом в одно время. А при тому, що ще я навчався в училищі, наші вікна виходять на консерваторію, тут же через дорогу. А він в консерваторії, я не пам'ятаю, чи проректор він був, чи хто, ну, працював у Львівській консерваторії, то потім він вже переїхав працювати в Київський театр опери, національної опери. От. І перший раз я його похоронив тоді, коли він був буквально через дорогу на парах. Надовго жити буде. Так, бо не віриться. І сьогодні, коли ніби здавалось, ставиш казочку дитячу «Порося, яке співає», а музику написав Ігор Поклад. І вже сьогодні ти дзвониш Ігору Дмитровичу і кажеш: «Ігор Дмитрович, добрий день, вишліть мені, будь ласка, ноти». Ну, де б ти міг подумати вчора, що ти будеш дзвонити Покладу самому, і казати самому Покладу і будеш казати: «Вишліть мені нотки». Ну, тобто воно все, потім розумієш, що воно досить все дотичне, коли все реальне. Так. Ти знаєш, от ти для мене такий парадокс. Я зараз поясню, чому. В принципі, люди йдуть вчитись до вузу для того, щоб дійсно щось навчитись. Тобі, ти вже готовий режисер, п'єси якого, спектаклі якого займають перші сходинки національних рейтингів. Завжди тобі щось цікавеньке та й розкажуть. Поспілкуєшся, щось почуєш. Звичайно. По-перше, це завжди обмін досвідом, бо яка гарна практика в Карпенка-Карого, що вони не набирають на заочну форму навчання людей, які не працюють. Вони беруть тільки вже тих, хто вже працює в цій сфері. Тобто ти, по суті, з'їжджаєшся вже з готовими акторами, художниками, режисерами, ну, які ще за якихось обставин не мають відповідного папірця. Правильно? От. І ти з ним, звичайно, спілкуєшся, ти отримуєш якийсь обмін, ну, досвідом, вони привозять якісь свої матеріали. І мій
художній керівник курсу, він дядько такий, ми з ним, звичайно, частенько сваримося там на рахунок якихось поглядів чисто режисерських, але він абсолютно поважає своїх студентів, тобто він не заломує їхнє бачення, просто деколи він змушує тебе довести свою правоту. Він виховує красиво. Я пам'ятаю, ну, перші курси завжди є, як то кажуть, степінь борзості студента. Перший курс, як він поступив, він вже Бог король. Це завжди, та, завжди так. Всі роки було. Абсолютно. Другий, третій курс, він вже розуміє, що він нічого не знає. Ну і на четвертому знову поїв всі розум. От, і на першому курсі, пам'ятаю, нам треба було робити якісь відривки, ще щось там. І він мене знаходить без діла в коридорах університету і каже, а що ж ти? Це ж злочин. Не... Так, дійсно, час іде, ти собі тут ходиш. Він каже, бо у мене нема площадки, я не можу ставити, я не можу займатися. Він каже, ну що в нас нема де? Я кажу, сцена зайнята. Ну добре, йди в якусь аудиторію. Я кажу, ні, я не можу в аудиторію, мені треба сцена, мені подавай сцену. Він каже, добре. Бере мене хлопчика отако за ручку, веде на сцену, а на сцені, по-моєму, Мойсеєв займався. Я вже не пам'ятаю, бо таких випадків було купа. Ну, інший режисер іншого курсу, з іншим курсом вони займалися. Ну, відомий український але режисер відомий, також. Так, звичайно, не хто попав. І він каже, там... Іван Іванович, каже, я дуже перепрошую, звільніть, будь ласка, приміщення. Він дивився, дивляться на нього квадратними очима. Каже, звільніть, бачите, в мене режисер не може репетірувати. І мені так стало соромно, я стою червоний, багровий, а він мене ще за ручку, і не, я дергаю, він не відпускає, ні, стій. І мені так було соромно. І він вміє отакими якимись моментами, так що ти не сподіваєшся гарного. І ти розумієш, все зрозуміло, все абсолютно, норм. Що якщо тобі треба щось робити, для тебе і підвіконник, о, яка сцена, о, краще любої столиці. Ром, я не знаю, от пам'ятаєш ти, ну, Сан Саныч, хтось точно знає, в 90-х була стрічка Філатова «Сукіни діти». Ага. Так, ну, напевно, знаєш, про шикарний акторів, фільм, які... Шикарний фільм. Про театр, скажімо. Про театр, це про театр, але і більш... Про життя. Про Таганку там. Так, да, якраз на той час. Взагалі про ту систему, в якій опиняється актор, як він протидіє, що він робить. Ти взагалі стикався із цензурою коли-небудь? Тобі казали, Рома, так? Цензура, на превеликий жаль, вона є завжди, усюди. Чому на жаль? Тому що, якщо ти довіряєш, ти береш людину, яка мусить щось говорити, а режисер – це людина, яка щось говорить. Говорить до глядача, промовляє свою виставу якоїсь своєї болі. І якщо довіряється такій людині якась постановка, тобто ти довіряєш вже, маєш прийняти цей момент, що ти даєш слово цій людині. А коли ти кажеш, ну говори, але я буду фільтрувати кожне твоє слово, виходить, ніби тобі не довіряють. І ти ніби сказав... Повітря набрав? Так, ніби сказав, ну, але вокруг да окала, ніби натякнув, але тільки так, щоб ми собі знали. І воно звичайно, тормозить. Коли я навчався, це дійсно, хоч консерваторія, хоч театральний, хоч інститут культури, угу. Тоді вважалося, що перш за все, це ідеологічні працівники. Угу. На сьогодні це залишається все-таки якась... Ідеологічність. Я думаю, що професії. Ну, ідеологічність тут вже все-таки це професія. Я думаю, досить самобутня в плані того, що однозначно, що сьогодні вона для того, щоб ти був митцем, для того, щоб ти міг говорити про те, що ти говориш, ти ним, ти не маєш вішати на себе тих ярликів, і в тому числі ідеологічність. Коли ти прийдеш, тобі ніби в житті ніхто нічого кривого не каже. А ти прийшов в театр, то тобі зі сцени починають казати, ти не такий, а ти такий. Ну і воно вже ні про що. Швидше режисер – це те, про що тебе болить, напевно, суб'єктивно. І ти тоді знаходиш відгук вже в об'єктивній якійсь, знаходиш об'єктивну тему, таку вже більш загальну, і розмовляєш на неї. Кричати тобі доводиться?
Грюкати, стукати. А, та то така кухня, яка ніколи не закінчиться. Ти такий, ти не такий. Ти зовсім не такий. Це абсолютно емоційна професія. І ні, звичайно, є режисери більш спокійні, виважені. Але є і такі, що тільки що не так, зразу в тебе летить і стілець. Про матюки то я взагалі мовчу. Так, ти який режисер? Ну, я люблю взриватися, але ненормативною лексикою. Ото я люблю. Кстати, самые великие пиршества устраиваются для сытых. Ром, як ти думаєш, є якісь плюси в провінційних театрах? Є. Які? Їх, звичайно, буду відвертий, менше, ніж мінусів. Мінусів значно більше. Але плюс, який плюс? В тому, що люди, ну ті, хто свідомі. Бо, на жаль, в театрах є дуже багато несвідомих людей, випадкових людей. І це стосується не те, що нашого театру, це в кожному театрі, ну, такі люди, на жаль, зустрічаються. Свідомі люди, вони втомлюються від щоденного одного і того самого. Бо, по суті, вони мало що бачать, мало де їздять. І коли ти приїжджаєш, вже з ними працюєш, приїжджають інші там режисери, вони спраглі до роботи, вони голодні, вони хочуть. Бо тому що столичних, чи там Львів, Одеса, Харків, балувані. І вони вже балувані, вони вже сидять, дивляться на тебе. Ну і чим ти нас удивиш? Ну давай. От, а тут ні, тут ви готові, готові працювати, спраглі до роботи. А якщо говорити про публіку? Публіка теж є плюс в тому плані, що вона теж не є такою вибагливою. Ну, це не означає, що можна показувати що завгодно. Тут вже плюс з мінусом. Тому що вони ніби не... Вона тебе знає добре, ти її. Ну, так, але разом з тим публіка дуже швидко звикає до одного і того самого. І вони звикають бачити таким театром. І коли вони бачать вже щось інакше, вони або спершу бояться цього, не тому, що вони не поняли, а... Перетравлюються. Ну так, як це в нас, а це наші. Бо вони тільки чують, наприклад, київські фамілії акторів, хто приїжджає до нас з орендою, то тут же біжуть, висять на люстрах, не пробитися. В на зал. Що? Хоч на майстера за... Маргарита? Ну, оце, скажіть мені. Ну, на жаль. Зазвичай це відкрита халтура. Абсолютно. Тому що, на жаль, глядач цього не завжди розуміє, що коли їде артист і ти читаєш там, ну, не можна рекламувати, ну, скажімо, там, допустим, Іванов, Петров, Сідоров і так далі, і всі кажуть, о, треба йти, бо це ж Іванов. Це ж його в серіалі бачив. Так вони їдуть, це халтури спершу, ну, вони їдуть не тому, що вони привозять тобі свою творчість і так далі. Люди їдуть заробляти гроші, і, як правило, це халтура. Тому що всі гроші, як правило, такого проєкту, більшість їхня сума йде на гонорар тому актору. І, виходить, ти вже не маєш ні на сценічне оформлення, ні на нормальну режисуру. Стілець. Так, звичайно. Чим менше акторів, чим менше оформлення, тим дешевше їздити, тим більше можна згрібати гроші. Ром, ну є улюблена вистава? Ну, я маю на увазі твоя, та, що... Ну, найбільше вдалася для тебе. Можна ще, можна. Я думаю, що... Чи ти так не оцінюєш? Ну, знову ж важко. Такій історії не вистачило трошки часу. Бо, так. Я ж кажу, технічно складно. Ну, вона ще живе, формується. Ми її ще будемо формувати, звичайно. А так, я те, що можу безперечно сказати, це те, що в мене, в принципі, вдалося і в нас. Колективу театру це точно «Лісова пісня» і «Пергюнд». Це 100%. Інші вистави теж мені всі дорогі і болючі. Є, наприклад, такого подібного ж нас не було, коли ми випустили «Танго». І вона до сих пір... Це мала сцена? Мала сцена. Ага. Та, і до сих пір користується попитом, але, знову ж таки,
актор, заслужений артист Сергій Мєдін зараз, на жаль, не може поки що грати. А вводити когось туди замість нього я не бачу сенсу, бо він дуже... Є такі моменти, які вже органічно вони народились. І ніби ти розумієш, що там можна кимось там замінити. Що це все ніби технічно, але воно вже буде схематичне, не те. І деколи краще пожертвувати, щоб воно хай собі півроку не йде, а потім собі відновиться в тих ресурсах, в яких воно народжувалося, аніж кого-небудь вліпити, і воно буде розвалюватися. Це дуже погано. Скажи, це як борщ у кожної хазяйки, він різний. Ну так, так. Наче інгредієнти. Ні, на третій день смачніший. Як на третій день смачніше, то як і на третю прем'єру йти краще, бо перші прем'єри вони самі сирі. Третя, п'ята. Ну, взагалі, ти відкриваєш такий секрет краще. Вже. Ну, секрет. Ні, звичайно, побувати в цьому найбільший вир емоцій в театрі – це прем'єра. Під час прем'єри. Так. Тому що, по-перше, я не можу передати, який колосальний потік енергії йде там за лаштунками, коли всі, у всіх артистів все труситься, всі ж не знають, що не перевіряли наглядачі, як вона прозвучить. Є якісь моменти, які ти ніби вгадуєш, що має бути така-то реакція. А потім хоп, а глядач взагалі не так реагує, або взагалі не реагує. Або вона щось інше реагує. Або так? Реагує в тому місці, де ти навіть не думав. Не чекав. Да, і це такий, ну, нерв сумасшедший на сцені, і при тому в залі, звичайно, аншлаг, і люди, які приходять на прем'єру, в них теж є якийсь такий піднесений святковий настрій. І, звичайно, театр весь насичений цією атмосферою. Ром, ти знаєш, що таке зіркова хвороба? Я, слава Богу, ні. Я знаю, як вона виглядає, на жаль. Бачив. На жаль, бачив і спостерігаю, чесно кажучи. До речі, оце що теж дивина. Периферійні артисти дуже падкі на зіркову хворобу. Ну, це ніби й дивно разом з тим. Але колись, якщо... Випадково хтось колись начепив на тебе цю корону десь якийсь час, то ти вже не виб'єш. Наприклад, звання якісь? Ну, да, ну, звання — це в першу чергу. Uh-huh. Там то не то, що корони, там цілі шлейфи, там ходять, збиваються фіти своїми коронами. От, не зважаючи на те, що ти на висоту 10 метрів. Ну, да. Ну, на жаль. Так, ну, в принципі, все мені. На мій погляд, наливайте. Угу. Хто буде, пора насипати. Хто буде наливати? Ой, я не знаю. Може ви? Давай. Я тобі... можу. Налити, розлити. Почесне тобі таке. Час, хлопці. Почесне. Все буде. Я стояв в процесі. З легкої руки. А поки я наливаю, Рома розкаже, що він там буде робити найближчими місяцями. Ну, зараз ми приступили до постановки новорічної казки. Це буде «Чарівник країни Оз» за Френком Баумом. Клас. От. Музична яскрава вистава для дітей разом з інтермедією. Ну, як у нас це прийнято. Угу. Так. А далі? А далі на малу, на камерну сцену ми з Юрою Ноприйко робимо такий дует. Акторський, режисерський, акторський дует. Прекрасно. За п'єсою «Олбі», що трапилося в зоопарку. Це на двох акторів. Ми з Юрою Ноприйко будемо там приймати участь. От, ну і, звичайно, наш новий головний режисер Ліна Зайкаускас там зараз робить за Алексєєвіч 14-го, якщо мені не зраджує пам'ять, 14 грудня буде за прем'єра. Алексєєвіч? За Алексєєвіч. Так. Цікаво. Хвилина секонд-хенд. Ой, це взагалі, це круто. Так, а потім він же ж береться, знову ж Ібсен на нашій сцені, тільки вже не ранній оцей романтичний, ага, пергюнтівський, а вже пізній, Гедда Габлер, де він вже більше вдається до реалізму, там вже немає поетичної тої мови, вже немає символізму, немає цього всього. Ви можете стати першим українським конкретно театром, який його двічі ставить.
спробуй ти, хто знає, як це має бути на смак. Ну, давай. Ага, давай. Якраз. Мені здається, вдалося. Все? Ой, ну мені смачно. Я не знаю, як воно має бути, але дуже класно. Мені теж. Добре. З вершками? Взагалі? Ні, воно таке м'який такий смак з вершками виходить. Сам лосось по собі риба досить жирна, тому вершки, звісно, краще брати не жирні, щоб воно не було таким. Прекрасно. Пане Романе, від нашого партнера сироварні «Оберіг». Це вам. Обережно за це не беріть. І від нашого партнера торгової марочки «Гробина» якраз під уху. Дома. Я поки залишаю його. Добре, дякую. Дякуємо до речі, вам. Як дехто ще в кінці готовки ухи, це вже не важливо, чи по-фінському, чи ні, додають рюмашку горілочки в кінці. Ну, не знаю, правило. Навіщо воно зараз, туди зараз всередину. Буде стоп. Мені здається, що його треба в інше місце додавати. Тоді воно буде смачне. Дякуємо вам. Дякую вам. Було а вам, весело. Наші телеглядачі, я нагадую, що ви були на політичній кухні ATV, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу торгова марка «Гробина» та сироварня «Оберіг». І у нас сьогодні на кухні був Роман Козак, режисер-постановник Академічного театру імені Щепкіна. Ром, раді були бачити, кльових прем'єр і успіху. Дякую. Смачного! Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, третій поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.